все життя ми щось будуємо, влаштовуємо життя, вкладаємо великі сили, будуємо і сім'ю, і житло, і своє життя, все, що сюди входить. Але зверніть увагу, коли приходить реальна небезпека і загроза для нашого життя, тоді людина може взяти все, що їй потрібно, в один рюкзачок і взяти за руку того, хто найближчий, і все лишити. Скільки нам треба для життя? Ніби багато, але в якийсь момент, коли люди навіть втрачають усе, вони радіють, що залишились живі. Тому що життя має значно більшу цінність, ніж все, що оточує нас. Хай Господь допоможе, щоб ми цінували найціннішим, найдорожчим. І все, що маємо матеріальне в житті, щоб ми мали не надто сильну прив'язаність до Нього, тому що Господь нагадує нам, що ми не цим повинні жити. Ми з вами роздумуємо вже декілька служінь про мужів віри, про людей, які залишили слід, які догодили Богові, стали відомими своєю вірою. І сьогодні ще один чоловік, про якого дуже небагато сказано, але в якому є теж щось особливе, на що нам з вами варто звернути увагу. Віра Єноха. У 5 розділі книги «Буття» описаний родовід першої людини, Адама. Ну, власне, він продовжується і десь дійшло і до нас з вами. Але родовід – це таке одне з самого нецікавого, що можна в Біблії взагалі знайти. Монотонне, сухе. І переважно воно виглядає так. Жив, народив, помер. Жив, родив дітей, помер. І так, в принципі, про кожного, але можна відслідкувати оцей ланцюжок. Ну, в цьому розділі ми читаємо родовід, але тут автор перериває свою монотонність і ось що пише. Книга «Буття», 5 розділ, 22 по 24 вірш. «І ходив Єнох перед Богом після народження Мафусала 300 років і породив синів і дочок». Нагадаю вам те, що до потопу люди жили значно довше. Після потопу вкоротив Бог життя, пізніше ще вкоротив життя. «Усіх же днів Єноха було 365 років». І ключовий вірш. «І ходив Єнох перед Богом, і не стало його, бо забрав його Бог». Зверніть увагу, що якраз про Єноха жив, народив, але не сказано, що він помер, його забрав Бог. У Новому Завіті вказана причина, чому так сталося, і він був піднесений, або в російському перекладі «вознісен» від землі, дає тут автор секрет його ходіння перед Богом, щоб нам зрозуміла більше була його історія. Гортаємо в другий кінець Біблію і книга «Послання до євреїв», 11 розділ, 5 вірш. В Новому Завіті написано ось що про Єноха. «Вірою Єнох був перенесений», оце це слово, да, не помера, «перенесений», щоб не побачити смерті. І не був знайдений, тому що переселив його Бог, бо раніше свого переселення був засвідчений, що він догодив Богові. Бачите, був засвідчений, тобто було свідоцтво про його життя. Люди бачили і люди свідчили. Він догодив Богу, а догодив Богу вірою. Ми минулий раз згадували минулого тижня про Авраама як батько всіх віруючих. Але ви знаєте, що ще раніше були люди, які теж вірили, і вони в цій галереї
мужів віри. І ось Єнох, про якого ми згадуємо, про якого так небагато сказано, але він догодив Богу вірою, бо без віри догодити Богові неможливо. І ми читаємо, і ходив Єнох перед Богом. Що означає ходити перед Богом? Що означає, коли дві людини ходять разом? Людина, яка ходить перед Богом, це той, хто йде в Божому напрямку. Хто йде з Богом, хто йде за Богом, хто йде в Божому напрямку. Така людина у згоді з Богом. Така людина є, має взаємну довіру з Богом. А знаєте, Слово Боже відкриває нам Бога, як Бог святий або безгрішний. І Він веде велику боротьбу з гріхом. Це велика духовна війна. І той, хто йде з Богом, йде в цьому ж напрямку. Він один дух з Богом. Той, хто йде з Богом, ходить перед Богом, він робить ті ж кроки в тому ж напрямку. Так було і з Єнохом. Бути у згоді з Богом означає, що ми не зможемо бути у згоді з грішним світом. Не буває так, що в мене і з Богом все чудово, і з світом грішним все чудово. Якщо ми хочемо догодити Богу, то ми не зможемо догодити світу цьому. Чому? Бо світ лежить в гріху. Що світом керує? Похить плоті, похить очей, гордість життєва. Тому ми не можемо служити двом панам, як казав Ісус. Ми не можемо одинаково посвятити себе і Богу, і гріховному життю. 1 Коринфянам 6 розділ, 14 вірш, ми читаємо: «Не впрягайтеся в чуже ярмо з невірними, бо яка співучасть праведності з беззаконням, або що спільного у світла з темрявою?» Риторичне запитання: нічого немає спільного у праведності з беззаконням і у світла з темрявою. Немає спільного. Не впрягайтеся в це ярмо з невірними. Ми живемо в світі, але в нас є певна межа. І ця межа духовна в серці. Якщо ми діти Божі, ми будемо переживати певні моменти, коли світ розуміє, що ми не від світу. Ісус колись сказав до учнів: якби ви були від світу, світ любив би своє, але ви не від світу, і світ не любить вас. Всі, хто хочуть жити благочестиво, будуть в певних періодах свого життя переживати нерозуміння цього світу. Будуть переживати певні утиски. Часто те, що у пошані у людей, то є мерзота перед Богом. Те, чим цінують люди, не цінує Бог. І навпаки, чим цінує Бог, не цінується в світі цьому. Яке чудове свідоцтво сказане про Єноха. Він догодив Богу. Ходити у згоді перед Богом – це кінець спорам, це кінець своїм амбіціям, це кінець заперечувати Божу волю. Ходити перед Богом означає мати страх Божий. Не просто боятись Бога, щоб Бог мене не покарав. Страх Божий – це глибоке пошана, глибоке благоговіння перед Богом, глибока любов до Нього – це глибоке усвідомлення того, що Бог завжди поруч. Він завжди все бачить. Це щось, знаєте, як батько пішов на роботу, щоб дещо там вкрасти, і взяв сина, щоб він на шухері постояв. Каже: дивись туди і туди. Зрозумів? Проста інструкція. Буде хтось іти, скажеш. А син каже: тато, а туди теж дивитись? І батько задумався. Нам варто розуміти, що зверху на нас дивиться Бог завжди. І навіть якщо звітель і звітель ніхто не бачить, то звітель все видно. І це є дуже важливо, щоб ми з вами розуміли присутність Божу, те, що йому відомо все, і те, що перед ним відкрите все. Людина, яка ходить перед Богом, перед серйозним рішенням, в своєму житті дізнається Божу волю. Тому апостол Яків говорить
Замість того, щоб... 4 розділ, 15 вірш Якова. Замість того, щоб вам казати, якщо угодно буде Господу, і будемо живі, то зробимо те або інше. То замість того ми хвалимося, я зроблю те, я піду туди, ми ніби все в наших руках, але Яків каже, ні. Перше скажи, якщо буде угодно Господу, якщо я буду живий, то зроблю те чи інше. Дорогі друзі, дуже важливо, щоб ми з вами розуміли наше життя в руках Божих. Людина, яка ходить перед Богом, вона шукає волі Божої і розуміє свою залежність від Бога. Світ навколо нас, він прогресує, розвивається в усіх сферах життя. Проте, ви знаєте, не тільки щось добре розвивається, але прогресує і гріховність людей. Прогресує і аморальність. І те, що було пару десятків років ненормальним абсолютно, сьогодні абсолютно нормальне. І те, що раніше в наших дідів і батьків ще було неприпустимим, сьогодні це норма життя. Ми розвиваємося не тільки в технологіях, але розвивається і гріховність людей. Але слід сказати, зауважити, що серед цього розпаду, розбещеності і гріха ми можемо ходити перед Богом. Тому що в той час, коли жив Ной, в той час, коли жив Авраам і Лот, в той час, коли жив Єнох, про якого ми сьогодні говоримо, теж була розбещеність. І в той час теж прогресував гріх так сильно, що Бог знищив світ потопом. Тому що настільки це розвивалось, Бог не міг дивитися на це. І зараз щось схоже, як сказав Ісус, в останні дні буде як за часів Ноя. Світ падає нижче і нижче в своєму гріху. Люди стали аморальні, людям подобається гріх. Цей гріх руйнує наше життя, але люди раби гріха. І Господь хоче визволити з цього рабства гріха. Але сьогодні, так як і тоді, серед того гріха і беззаконня були мужі віри, були християн або люди, які вірили і довіряли своє життя Богу, які будували своє життя відповідним чином, і Бог цінував і дружив з такими людьми, і благословляв їх. І сьогодні так само ми живемо в такий час, коли навколо нас багато розврату, багато гріха, багато різного того, що категорично суперечить Слову Божому, і це нам не по душі. Проте ми сьогодні можемо так само жити з Богом, надіятись на Нього, знати Його і бути в залежності від Господа. Нехай ми будемо в цьому числі меншості. Меншості, які йдуть вузенькою дорогою, але ця дорога приведе до вічності з Богом. Єнох був переселений так, що не бачив смерті. Він був підхоплений, але знову питання, а яке значення це має для мене сьогодні? Ну і що? По-перше, життя мужів віри, воно для нас є прикладом, тому що ми йдемо тим самим шляхом віри. Ми йдемо за тим самим Богом, що йшли вони. Ми будуємо схоже життя, як і вони. Ми можемо робити такі самі успіхи і помилки, як і вони. Тому повчання їхнього життя сьогодні є хорошим прикладом для кожного із нас. Проте Єнох був переселений дивним чином, таким Бог його переселив, він не побачив смерті. І ви знаєте, це щось є прикладом і для нас. Тому що ми читаємо слова, такі в Слові Божому, які говорять до всіх християн, що не всі ми помремо, але всі перемінимося, всі віруючі. Дивіться, перше Солунян, в російському тексті Фесалонікійцям, 4 розділ з 15 по 18 вірш. «Бо це говоримо вам по Слову Господньому, що ми, які живуть, які залишаються до пришестя Господа, тобто Господь прийде скоро за нами». Це називається пришестя Господа. Не випередимо усопших, тому що сам Господь за повелінням при голосі Архангела і Сурмі Божій зійде з неба.
І спочатку воскреснуть почилі у Христі, хто померли з вірою в Господа. Вони воскреснуть на зустріч з Господом. Потім ми, ті, що залишилися в живих, тобто якщо ми за отой день настане і ми будемо живі, то ми, схоже, як Єнох, будемо підхоплені на зустріч з Господом. Потім і ми, які залишаються в живих, разом із ними будемо піднесені на хмарах на зустріч з Господом у повітрі. І так завжди з Господом будемо. Отже, втішайте один одного цими словами. Ви знаєте, я згадав слова однієї старого християнського гімна, в якій співається, і є такі слова. «Быть может зарей, когда утро начнется, и солнечный луч сквозь туманы пробьется, придет Иисус в полноте своей славы собрать от земли своих. О, чудный день!» Ви знаєте, дуже важливо, щоб ми думали і очікували того дня. Щоб той день не був дуже-дуже несподіваний для нас, а він був очікуваний для нас. Усі християни очікують того дня приходу Господа за нами. Те, що відбувається в світі, і в Україні, і в цілому в нашому світі, воно свідчить про те, що ознаки другого приходу збуваються з кожним днем більше і більше. Збуваються. І війни, і хвороби, і епідемії, і голод. Це все ознаки, це все ознаки. Ісус каже, цьому належить статись. Не лякайтесь, цьому належить статись. Коли ми говоримо про те, що Єнух ходив перед Богом, він був достойний бути переселеним до Господа, сьогодні нам варто в цю історію згадати і те, що ми з вами, якщо ходимо перед Богом, ми можемо бути підхоплені так само. І нехай Господь благословить, щоб ми були в цьому числі. Розповідають, як одна дівчинка прийшла з недільної школи додому і каже, мамо, нам сьогодні розповідали про такого чоловіка, який ходив на прогулянку з Богом. Його Єнох звали. Мама каже, ну розкажи. І вона розказує, Єнух ходив на прогулянку з Богом. І одного разу вони йшли, довго йшли. І Бог каже, знаєш, Єнух, ти далеко від дому, залишайся у мене. І Єнух залишився у нього. А ви знаєте, колись комусь із нас Бог скаже, знаєш, залишайся у мене. І цей день неодмінно настане. Але чи скаже нам це Бог? Чи скаже тобі особисто це Бог? Чи ходиш ти сьогодні перед Богом? Таке життя християнина. Ми ходимо з Богом, і колись Господь скаже, іди до мене, і я хочу, щоб ти уже жив зі мною. Но для того, щоб це відбулося, потрібно, щоб щось відбулося. Дорогий друже, чи готовий ти до підхоплення? Якщо це станеться сьогодні, завтра, ми не знаємо, коли це станеться. Ну, це станеться скоро. Чи готовий ти до цього? Єнух був готовий. Бо він ходив з Богом. Бо він ходив перед Богом. Чи, можливо, ти живеш, ніби Бога немає? А можливо, ти живеш, ніби це все казочки якісь? Чи маєш ти життя вічне у Христі Ісусі. Дай місце Ісусу в своєму серці, як сьогодні зробила тут сестра наша. І з сьогоднішнього дня почни ходити перед Богом. Почни ходити в страху Божому. Почни жити так, що Бог поруч, а не десь там далеко йому не до мене. Віруй в Господа Ісуса і спасешся ти і весь дім твій. Хай Господь допоможе, щоб ми ходили перед Богом. І в свій час, щоб до нас Господь сказав, знаєш, залишайся у мене. Амінь.